Друзі, церемонію нагородження ми розпочинаємо з привітальних слів. Отже, до слова запрошується голова Верхнянської сільської ради об'єднаної територіальної громади Михайло Маліборський. Шановні друзі, безмежно радий бути присутнім сьогодні на цьому нагородженні. Звичайно, перемога одним днем не робиться. Вкладено багато праці тренерів, команди, футболістів, президента, якому Назара Волощака, якому велике спасибі, всіх-всіх, хто приходив на ігри і підтримував команду. Хотів би, щоб надалі планка ваша, яку ви зараз отримали, не падала нижче, а тільки піднімалася. І щоб ви завойовували тільки призові місця. Дякую. Слава команді «Юність», слава Україні! Наступним до привітального слова запрошується представник народного депутата України Едуарда Прущука, депутат Калузької міської ради Віктор Бербець. Ініціативи президента футбольного клубу ФК «Юність» Назара Волощука та за підтримки та безпосередньої участі народного депутата України Едуарда Прощука було здійснено подання на виділення 500 тисяч гривень для розвитку ФК «Юність» та для покращення інфраструктури даного стадіону, на якому грає даний футбольний клуб. Тому ще раз всім дякую, святом та слава Україні! До слова запрошується голова Асоціації футболу Калузького району та депутат Верхнянської об'єднаної територіальної громади Цупер Руслан. Від імені депутатського корпусу, а також від імені Асоціації футболу Калузького району хочу привітати команду «Юність Верхня». Я рахую з дуже великим досягненням, тому що давно в нас в районі, ще старому я маю на увазі форматі, не було команди, яка здобувала таких високих результатів. Пам'ятаю, з чого починався цей стадіон, як він за оці останні пару років, який він став красивий. І думаю, що і надалі, дякуючи всім, хто долучається, він буде ще більше розбудовуватися і буде мати надію, що команда «Юність» буде виступати десь і на професійному рівні. Ще раз хочу привітати вас всіх з цим великим досягненням, побажати всім здоров'я. І думаю, що в наступному чемпіонаті ця команда буде радувати вже десь на вищому рівні. Дай Бог. Дякую. Слава Україні! А до привітального слова ми запрошуємо першого заступника обласної асоціації футболу Тараса Клима. Доброго дня, дорогі друзі, шановні футболісти, жителі цього чудового, вже тепер треба казати, футбольного села. Футбольного села. Шановні почесні гості, приємно, ми знаєте, перебираємо досвід уже в українській асоціації, в англійської ліги. Коли вже команда здобула нагороди, її треба нагороджувати. Не чекати, поки закінчиться чемпіонат, а треба нагороджувати в присутності глядачів, вболівальників, які вболівають на рідному стадіоні, в футбольній атмосфері. Тому сьогодні з великим задоволенням, я вперше на цьому, признаюся, вперше на цьому стадіоні і вражений приємно. Маю з нашими колегами, а зараз запрошую всіх інших почесних гостей, маю сьогодні честь виконати почесну місію, вручити заслужені нагороди і привітати команду «Юність Верхня» з виходом в першу елітну лігу Івано-Франківського обласного футболу. Всі люди, які організовують футбол, які вкладають власні кошти, акумулюють кошти громади, збирають людей докупи, не всі люди це можуть зробити. Ваш президент це зробив, він скромна людина,
але треба йому подякувати. І згідно рішення виконавчої адміністрації, виконавчого комітету Івано-Франківської обласної асоціації футболу, найвищою нагородою медалю за заслуги нагородиться президент футбольного клубу Полишак. Нагороджується Нерин Назарій. Ванковський Сергій. Гудак Роман. Дмитрий Павло. Долотко Ігор. Іванишин Юрій. Канюк Андрій. Князевич Олександр, Кульчак Володимир, Курташ Роман, Лаврук Святослав, Макогон Михайло, Мельник Святослав, Москалик Роман, Мотус Роман, Павлюк Олег, Подолюк Ігор, Пришек Назар, Турчанський Віталій, Шевченко Святослав. Також Пилип'юк Іван, Клебан Ігор, Височан Ігор, Волощак Назар та Савченко Віктор. Пришельний момент, головний приз. Перший Сєвєрно-Франківської області футболу в сезоні 2021 року. Ще раз команда, футбольний клуб «Юніс Верхня».